Ну и чем приперлись на пивденный? Ты вкусно покушать хочешь? Ну да. Пойдем, я тебя отведу, куда где вкусно кормят. Просто пойдем в гости до Доброго Смаку. Он густо называется. Пошли. Жареное мясо, но видишь уже. Я не знаю, смесь такая пряных ароматов просто. Ну, я бы не сказав, що виключно італійська кухня. Італійська кухня робить базу нашого меню, але ми не робимо власне ставки на італійську кухню, ну прямо такого. У нас акцент на хорошу і смачну кухню і відкриту кухню. І відкритість до наших гостей. Тому в нашому меню можна зустріти кухні, і там є польський журик у нас. Ой, журик є? Да. Є і азіатські супи, місті суп з лососом. Є на іспанський мотив курка Андалусія. Є віденський шніцель, ну, смачний. Таке питання. І місні страви, там, стейки. А стейки теж можна побачити, як вони готуються, так? Стейки, звичайно, що можна. Все ж, всі процеси. То і аромати тут всі. Переважно всі, да, процеси. Так, ну ми кухню потім знаємо. Гарячого цеху, всі вони на обзорі і всі вони абсолютно доступні до будь-якого гостя, який забажає подивитися. А от таке питання. От, наприклад, ну, от, я, якщо казати от про мене взагалі, я знаю, італійська кухня, от в моєму розумінні, це паста і це піца. Все. Тут я думала, що вона є така. Ну, звичайно, що кожен італієць не уявляє свого там дня, аби не з'їсти пасти. Причому мають їх там різновидів дуже багато, і, напевно, не можна, ну, самі, напевно, не порахують кількість видів пасти, яка вона є. З італійської кухні, звичайно, у нас є представлено І паста, і піца, близько 10 позицій по кожному варіанту. Цю пасту виготовляємо тут на місці, ми не закупляємо. І ми закупляємо тільки італійське борошно певних сортів і певного помолу для того, щоб виходило власне таке тісто для пасти, яке потрібно. А що ще є по італійській кухні, допустим? Ну, з італійської кухні є італійські закуски, такі як класичні капрези, класичні брускети, класичні грісіні з парською шинкою, риба, приготована власне на такий середземноморський спосіб, як риба по-флорентійськи. У нас є там. А як це риба по-флорентійськи? Така назва красива. Воно в чому і суть, тому що дуже сильно не маринується. Вона готується при певних температурних режимах завдяки нашому обладнанню. І має в нас завжди, в чому і суть, нас завжди має бути свіжа. Це не морожена риба, це, скажімо, охолоджена риба. І тому в нас немає конкретної риби в меню зазначено. У нас є ідея, як меню такої замарінувати. Так, риба дня по-флорентійськи. Тобто гість, якщо бажає замовити, він уточнює, яка це риба сьогодні. І ми йому... А зараз можна на півхвилинки швиденько кухню покажу, щоб бачили, що ми раз так спонтанно, і ніхто там не готується до нашого приходу, всі готують при клієнтах. От, ось, бачите, всі, да, щось помішують, і йде якийсь процес. Дійсно, готуємо з любов'ю. Ви бачите, кухарі усміхаються. Кухня-студія така, виходить. Так, да, кстати, кухня-студія, так почти як вдома. Ну, якщо ми вже говорили про Італію, то власне в Італії, так що називається, домашні ресторани Траторії або Стерії, то ми домашність. Тобто, власне, гості приходять. Ми ніякому разі не називаємо своїх гостей клієнтами, це наші гості. А мафіоза заходять к вам італійські, заїжджають? Такі українські, але це було певно. Ми якби були відкриті в 90-х роках, тоді так. А так ми всього на все
рік і трошки у нас в жовтні минулого року відсвяткували рік. А ви не забули нам секрет ще один розказати? Ага, це ж ми по всьому розказали. Тут на сладенька десерт. Кондитерка. Да, наш шеф-кухар Ігор Хлипнич, один з... Класний, короче, супер. Один з тих сильніших шеф-кондитерів у Львові. І він навчався в тому мистецтву дуже довго. Льов тут ходив на різні майстер-класи, проходив тренінги, кулінарні школи для того, щоб... А можна на секундочку, зараз я вимкну камеру, збігаю і покажу вітрину. Давай. Как раз по кондитерке. Да, це от не то, що шпаргалка, це наша десертна карта. Ага. Тобто, як бачите, тут усіяно текстом. Я просто швидко скажу для глядачів. Як то кажуть, а можна весь список, пожалуйста? Для глядачів. Я думаю, в двох словах, щоб чоловік сам прийшов, сам попробував. О, Марія, теж наш кондитер. Десь побігла. Передай привіт нам. Ось це світла дівчина. Працює, власне, в кондитерському цеху. Приймає безпосередню участь. Да. Тобто всі рецептури розроблені, і, ну, то, що розроблені, всі вони є відомі, насправді це класичні, в своїй більшості це класичні рецепти французької кухні, тобто французька кухня ставиться своїми десертами. И опять вы чуть-чуть не договорите. Нам говорили по секрету, что повара и кондитеры в свое вкладывают. Вот. Они кажется, как бы, ні, да. Звичайно, якщо є класичні базові рецепти. І, ну, з нашого Ігоря, який має вже за плечима 15 років, більше 15 років досвіду приготування і роботи на кухні. Хотілося б його побачити. Він такий квадратний. А він сам майстер-класи не проводить ніякі? Він, звичайно, проводить майстер-класи. А, можна? Ну, наразі, на жаль, не можна, напевно, не готовий. Він проводить майстер-класи на міську. А, ну, у вас такі є заходи? В нас в ресторані проводяться майстер-класи. А на сайті є інформація про це? То можна подивитися? Або в Фейсбуці? Ну, де то можна? Це треба слідкувати за новинами. Ми робимо для наших гостей. В Фейсбуці ви є? На сторінці в Фейсбуці. О, добре. Ми тоді, я кину ссылку в Фейсбук потім. В коментарі, може, там, або я, якщо... А які ще заходи там? Може, концерти якісь? Ми для наших гостей... Свята? Робимо більше... Скажімо, у нас приходять сімейні свята. Оскільки у нас багато є гостей, яких є діти, ми стараємося робити свята максимально сімейними. Тобто навіть якщо це, там, наприклад, ми робили Хеллоуін нещодавно, то це більше був такий просто веселий сімейне свято. Всі в костюмах прийшли, посміялися. Нічого страшного, абсолютно. А, до речі, ще хочу, вибачте, сказати, що дуже-дуже таке світло приємне. Воно тихе, я б так назвав, світло. Нема тут яскравих ламп, то дуже затишно. Да, вибачте, що перебив вашу смачну бесіду. Закінчимо, давайте, з десертами. Є понад 40 видів десертів. І це і еклери, і еклери, і торти, і кроссани теж є. Штруделя там, да? Штруделя, само собою. Це, ну, класика-класик. Принаймні, у Львові. Штруделя, де багато там ягід і тоненьке чисто. Звичайно, що тоненьке тісто, і там правильно, що воно було там небагато там, шарів. Само собою. Ну, і на барі я бачив алкогольний напій. Там вже свої варіації. Так. Ну, у нас класичний штрудель. Ну, і у Львові не готувати штрудель, це там... Алкогольний напій, я бачу, алкогольний напій теж є. І пиво, і віскі, і... Алкогольна карта, велика винна карта, Франція, Чилі... А дитяча горілка є у вас? А, ми бачили з тобою. Є негазована, безалкогольна негазована вода. Вино дитяче ми бачили. Так, да, ми колись зустрічали в супермаркеті дитяче вино. Вино дитяче, так, це є виноградний сік, так само, як ми десь колись пили десь на якомусь фестивалі безалкогольне вино, да? Глінтвейн. Виявилося, що це просто підігріти виноградний сік. Ну, назва. Ми запитали, власне, майстрів цього напою, чудотворців безалкогольного глінтвейна, що це таке, ну, це, да, це виноградний сік, трішки там з прянощами, все. Це прекрасно.
Ну, в принципі, воно, це же є виноград, тільки перепродивши. А на какой контингент рассчитано? Это класс пирожковый, это крутое заведение на, для толстосумов или это демократичные цены? Вы так, у нас є за рахунок того, що ми не в центрі, там не треба платити таку саму оренду, як платити заклади в центрі. Більш демократичні. То ми можемо собі дозволити використовувати, скажімо, вибіркові дорогі продукти, хороші, якісні, і при цьому тримати до конкурентно-проможну ціну для наших гостей. Ну і ми розраховані, я би сказав, для львів'ян, які переживають переважно собі, що в тому районі, в якому ми знаходимося. Ну і ми завжди раді бачити, хто спеціально буде приїжджати до нас в гості. У вас багато, бо я так розумію, що піцу полюбляють усі діти, без виключення. Так, ну є у нас для цього спеціально, у нас є і дитяче меню, там є дитяча піца, там є дитячі страви, які будуть для дітей дієтичні, більш дієтичні. І для дорослих кремові. Так, ну що, по десертику? Или журик, може, или піцу, що? А, що ж заказати, що заказати? Давай на спичках вытянем, что мы будем сегодня есть. Так, я вырубаюсь, потому что у меня уже руки трясутся от нетерпения. Руки просят ложку, вилку и нож. Так, что у нас на кухне?